І напередодні у окупованому Донецьку на території азотного мікрорайону знову лунали вибухи. Очевидці у соціальних мережах викладали відео, як здіймається чорний дим, у так званій ДНР. У подібних вибухах звинувачують Україну. Утім, неодноразово самі ж мешканці, врахувавши час від пострілу і до потрапляння, констатували, що стріляють десь близько. Відтак окупанти навмисно обстрілами залякують місцеве населення. Бачимо, так, піднімається бачимо. стовп диму. Досить такий масштабний був вибух. Одразу вся пилюка, усе ось, ось цей весь дим, він такого темно-сірого кольору, піднімається вгору. І, власне, такими обстрілами залякують місцеве населення. Вони трапляються досить часто, зокрема, і на території окупованого Донецька, прямо в місті. Ми ж рухаємося.